Приватизація – це надзвичайно важлива річ, яка в наших умовах сьогоднішньої країни, яка знаходиться в економічній кризі, яка знаходиться в війні, і враховуючи, що у нас насправді лишилося, якщо порівнювати з іншими європейськими країнами, куди ми прагнемо, де набагато більша частка державної власності, наприклад, в Німеччині, в Швеції, Франції, набагато більше, ніж в Україні зараз. Але нам кажуть, продайте все зараз під час війни за безцінь. Ну, це грабунок чистої води, це мародерство. І мені здається, що в принципі не можна під час війни цим займатися, бо це неліквідно, це неможливо навіть оцінити адекватно. А по-друге, не можна продавати в жодному разі стратегічні прибуткові підприємства. Це просто маразм, це ніхто в світі цього не робить. І коли нам розказують про те, що ми маємо робити, то ми маємо дивитися на те, як ці країни в себе роблять, а не що вони нам розказують. Бо це зазвичай дуже різні речі. Нам вони розказують рецепт для бананової республіки. Все продайте, ми купимо, або ще хтось купить, ми будемо вами керувати. А ми маємо дивитися, як вони в себе зробили. От я щойно навів приклад цілих ряд країн, в яких не така ситуація, як в нас. І вони виводили, до речі, свої економіки на той рівень, який в них зараз є. Якраз через створення дуже сильних корпорацій, через в тому числі вплив державної власності.